Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Про мінну безпеку на Дніпропетровщині сьогодні нам розповість Андрій Моторя, начальник сектору гуманітарного розмінування Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Тож, міни, снаряди, бойові частини ракет, що не розірвались, які райони Дніпропетровщини найбільш забруднені ними? Зараз тяжко сказати конкретно, які найбільш забруднені. Після того, як вже в нас закінчуються бойові дії, коли ми проведемо на ділянках місцевості, які в нас підпадалися обстрілам, а це Покриворізький район, Синельниківський район і Нікопольський район, буде проведено нетехнічне обстеження, яке в себе включає об'їзд даної території, спілкування з місцевими мешканцями, спілкування з органами місцевої влади. Тільки після того у нас вже будуть виділені ділянки місцевості, які будуть підпадати подальшому розмінуванню. І ми будемо вже знати, скільки це гектар, які гектари являються найбільш небезпечними. А на які добре тоді залучаються найбільше піротехніки, на які території Дніпропетровщини? Найбільше залучається на даний момент це по Криворізькому району, де нас наразі проходять обстеження сільгоспу і гідь. Які у нас є першочерговість розмінування, які визначені спільно з державною, з Дніпропетровською державною військовою адміністрацією, там 2645 гектар. Наразі вже обстежено 2336 гектар. Самий масивний удар зараз у нас проходить по обстеженню даних ділянок місцевості. Як сам процес відбувається? Опишіть це. От розмінування територій. Наприклад, якщо прийшла, наприклад, заявка від місцевих мешканців, після цього у нас там виїжджає особа відповідальна за ідентифікацію, вона дійсно йде підтвердження, що це вибухонебезпечний предмет. Надходить заявка у нас до піротехнічного підрозділу, на місце виїжджає піротехнічний підрозділ, це як 5 чоловік, 2 одиниці техніки, вони цей боєприпас вилучають, загружають його спеціальний автомобіль для перевезення, обстежують також при цьому дану ділянку місцевості, де був виявлений вибухонебезпечний предмет, і потім даний предмет перевозиться на підривний майданчик для подальшого знешкодження. А чи можна вже назвати якісь території, площі, які вже обстежені на наявність вибухонебезпечних предметів? Так як я вже сказав, по обстеженню по полям, то що в нас вже обстежено 2336 гектар. По Криворізькому району, так, це у нас там Зеленодольська громада, Постолівська, Карпівська громада визначені, у нас проходить обстеження. Це обстеження, це яке в нас проходить після надходження повідомлень, там у нас виходить з початку збройної агресії там більше 200 гектар. Це де були виявлені вибухонебезпечні предмети населення безпосередньо. Які боєприпаси найчастіше доводиться знешкоджувати, в чому їх специфіка? Найбільше це касетні елементи до реактивних систем залпового вогню «Ураган», «Торнадо С», «Смерч». Також гради зустрічаються по Нікопольському району, там також дуже багато у нас, на жаль, досі на даний час проходить прильотів. І рідше там протипіхотні міни, там мінна пелюстка ПФМ-1С. Які з них найбільшу небезпеку несуть для населення? Все небезпечне, але найбільше, так якщо брати по статистиці, це касетні елементи до торнадо С, які є дуже чутливі до навколишнього середовища, якщо його чіпати, найменший дотик зробити, він може здетонувати в будь-який момент. Тобто і вони популярні, так? Так. На жаль, за наявністю на територіях. Так. Боєприпаси що не розірвались? Скільки таких вже знищено піротехніками Дніпропетровської області з початку повномасштабного вторгнення? З початку вторгнення у нас знищено 6018 одиниць сучасних боєприпасів на ділянках місцевості. Це Синельниківський, Криворізький і Нікопольський райони. Три райони, так? Так. Чи є для цього всі засоби, знаряддя, чи вистачає їх? Так, слава Богу, зараз наші піротехніки споряджуються найсучаснішим обладнанням для виконання завдань за призначенням, щоб максимально їх забезпечити, максимально їх захистити. Ми знаємо також, що піротехніки, фахівці ДСНС залучаються і на ліквідацію боєприпасів, залишки боєприпасів на інших територіях, крім Дніпропетровської області, так? Так. Розкажіть про це, де саме? Наразі у нас залучено три розрахунки на деокуповані, на розмінування деокупованих територій Харківської області. До цього у нас було залучено два розрахунки на розмінуванні Херсонської області. Тобто наші піротехніки приймають дуже таку велику участь щодо розмінування території нашої держави. Весна, люди прагнуть на вилазки, на природу, в ліси. Про що варто нагадати, про що варто знати людям, де небезпека може бути?
Ну, взагалі я хотів би застерегти особливо ті ділянки, ті райони, які піддавалися обстрілам, щоб люди туди не ходили. Ну, а якщо вже вирішили піти там на заборону, незважаючи на заборону, то дотримуйтесь елементарних заходів безпеки. Це по-перше, якщо ви виявили підозрілий предмет, ні в якому разі не потрібно його чіпати, переносити, кидати, розбирати, намагатися виконувати якісь, ну, маніпуляції з ним, кидати в багаття, в воду там. Ну, взагалі нічого. Краще за номером 101 або 102 визвати представників ДСНС або Національної поліції, показати їм місце виявлення, і потім далі фахівці будуть ним уже займатися. Нещодавно стався такий трагічний випадок, де на Харківщині підірвався на міні чоловік, який просто порався на городі. Тобто міни і небезпечні боєприпаси можуть бути і на городах, і на земельних ділянках, і на кладовищах, бо ми знаємо, що люди підуть на проводки так, відвідувати кладовище. Розкажіть про це. По кладовищам наші підрозділи будуть обстежувати кладовище по максимуму, та особливо там, де відбувалися обстріли. Постараємося по максимуму їх охопити. Щоб, які це райони? Ну, це, опять же, Криворозький, Нікопольський, Синельниковський, але чи були там обстріли чи ні, це вже на місці будуть підрозділи ДСНС займатися з місцевими органами влади. Потім там буде це все доведено вже місцевим мешканцям після їх обстеження. І що стосується, якщо на огороді, так, тут ситуація дійсно така тяжка, тому що люди, можливо, не всі розуміють, що несе за собою ці залишки боєприпасів. І, на жаль, є трагічні наслідки, люди беруть просто-напросто, ну, і все, і починають там з ними то кидати, то гратися. Ну, діти особливо також не, ну, не розуміючи. І, на жаль, трапляються такі от летальні випадки, коли люди підриваються і гинуть. Ми по максимуму проводимо агітацію, роз'яснювальну роботу, залучаємо і по підрозділам, щоб у нас особи ходили, наші працівники по дитсадкам, по школам, онлайн-ефіри, показували на макетах, що собою являють дані боєприпаси, щоб просто донести людей, які несуть за собою небезпеку. Щоб хоча б картинку так вони бачили і розумілися, що може бути небезпечним, але бо необізнаність, так, це завжди небезпека. Також був трагічний випадок у Синельниковському районі, де загинув 17-річний хлопець. Він торкнувся касетного боєприпасу, той здетонував. Це була вже восьма смерть в області через такі боєприпаси. Чи є повна статистика подібних, на жаль, трагічних випадків? Так, в 2022 році у нас 9 осіб підірвалося під час необережного поводження з вибухонебезпечними предметами. З них 2 дитини. І травмовано 13 осіб. В цьому році у нас одна особа загинула, 3 осіб постраждало. А які це боєприпаси були? Це все, більшість це все касетні елементи. Оці до Торнадо С, як я вже казав, які найбільше є небезпечними. Людина, яка побачила підозрілий предмет, от вона там чи порається на ділянці, чи в городі, перша її дія, що вона має робити? Чи одразу дзвонити на 101, чи викликати поліцію, чи які перші дії цієї? Ну, не потрібно панікувати. Це по-перше, взяти себе в руки, відійти, обережно відійти від даної ділянки, тому що, можливо, ви прийшли, ззаді вас, можливо, ще якісь боєприпаси знаходяться, коли ви йшли, наприклад, по городу. Обережно відійти на безпечну відстань, і, як я вже казав, за номером 101-102 набрати фахівців, які будуть займатися даним предметом. Чи багато подібних повідомлень надходить до ДСНС? Так, от 738 залучень у нас з початку війни було іменно по сучасним боєприпасам. Спочатку повномасштабного спочатку, вторгнення. Так, 738. Понад 700, так? Так. Угу. В цьому році 108. 108 з них в цьому році. Так. Добре, дякую вам за фахові поради, за експертну оцінку, за вашу будь думку. Ласка. Нагадую, ми сьогодні говорили про мінну безпеку на Дніпропетровщині. Гостем нашої студії був Андрій Моторя, начальник сектору гуманітарного розмінування Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».